Дивіться. Це перевели гроші народні. Ось такі обмежувальні стовпчики встановили на вулиці Шухевича у Рівному. Зробилися для того, аби водії не заїжджали та не паркувалися на велосипедній та пішохідній доріжці. Ну, вони доцільні, але тільки не такі дешеві якісь, вони страшні, ніби з якогось, не знаю навіть, не для нашого міста. Інші перехожі кажуть, що на цьому місці справді було потрібно встановити обмежувальні стовпчики. Втім, результатом задоволені не всі. Там вже одного немає з тої сторони збитий, як вони поможуть тут чимось. Якщо ставить, то, напевно, якісь бетонні, щоб машину зупинити, а не просто пластмасову. Як то говориться, неадекватні. Може, вечірній час, як пластмасову такого стовпчика, можуть і пошкодити. Я рахую, якщо це з міського бюджету кошти, то краще б на щось інше потрачені були, тому що тут є розмітка. Це свідомість водія. Раз у нього є водійське посвідчення, то він знав, він повинен знати правила, що виїжджати не можна. Встановлення обмежувальних стовпчиків передбачені в проєкті капітального ремонту вулиці Шухевича. Загальна вартість всіх робіт – понад 27 мільйонів гривень. Виконавець їх встановив буквально 2 неділі назад. Виконує функцію, що перешкоджає проїзду автомобілів по тротуару, як було раніше. А це вулиця Соборна. На цьому місці трапляються ДТП, коли машини намагаються виїхати на дорогу. Тому тут відокремили металевими обмежувальними стовпчиками проїжджу частину від пішохідної. Виконували роботи працівники Рівненського ШЕУ. Ну, незначна на сьогодні вартість одного стовпчика, ну, нехай буде 200 гривень, плюс його монтаж 50. Це невелика сума. Загальна вартість тендера по вулиці Соборна більше 2 мільйонів. Але в те входить і ямковий ремонт, і поточний ремонт значної ділянки дороги. Тобто це в комплексі роботи, які були виконані в цьому році по вулиці Соборній. Тепер пішохідна зона – простора. Часом машини заїжджають на таку відстань, що пройти важко, в принципі. Йдеш понад будинком, не знаєш, що може впасти, кусок плитки на голову. На цьому відрізку дороги стало якось безпечніше більше. Це добре, що тут встановили, тому що це не є зараз перешкодою для руху автомобілів. І, на мою думку, менша аварійна ситуація буде виникати. Так. На відміну від вулиці Шухевича, на Соборній обмежувальні стовпчики металеві. І поки що це за 2 тижні жодного пошкодженого. Інеса Пославська та Юрій Кобів. Новини Рівного.